Протягом другого туру голосування до Одеського окружного адміністративного суду не надійшло жодної заяви про порушення. За весь період виборчого процесу Феміда розглядала 4 скарги щодо формування виборчих комісій. Незважаючи на це, суд першої інстанції відхилив усі клопотання через необґрунтованість. Така низька кількість справ може свідчити лише на користь того, що вибори відбулися за європейськими стандартами, дільничні комісії, всі учасники відпрацювали якісно. Насамперед, це може свідчити те, що законодавство у нас було стале, тобто воно не було змінено, як завжди у нас буває, напередодні виборів. Тобто всі знали відповідні правила поведінки.